сьогодні мав зустріч з всіма головами об'єднаних територіальних громад Чернівецької області. Обговорювали питання щодо впровадження реформи по децентралізації влади, яка була розпочата ще урядом Яценюка Арсенія Петровича. І, до речі, всі підтвердили, що бюджетна децентралізація, з якого розпочалася реформа, вона спрацювала. Всі місцеві бюджети, вони перевиконані. І ті перші громади, які були створені, які пішли на ризик і погодилися об'єднуватись, вони отримали з державного бюджету і підтримку, і гроші на розвиток інфраструктурних проєктів. Натомість є велика проблема, яку повинні розв'язати рішення Верховної Ради, це надати можливість громадам дооб'єднуватись. І по-друге, це створення громад, які зараз знаходяться в межах різних районів. Це, зокрема, передбачається законопроектом 5520, одним з розробників якого є я і мій колега Микола Федорук. І там підписи і майже більшості керівництва фракцій у Верховній Раді. Тому що без цього закону ми не можемо, ЦВК не може призначити вибори в цих громадах.